Щойно провів, завершив проведення оперативного штабу. Ми розглянули всі питання, пов'язані з підтримкою життєдіяльності міста. Як ви знаєте, що внаслідок обстрілу у нас є проблема забезпечення електричної енергії, внаслідок теплом, водопостачанням. Ми розробили всі альтернативні сценарії, які дозволяють сьогодні підтримувати на мінімальному рівні життєдіяльність міста. Що стосується лікарні, то сьогодні лікарня працює з альтернативними джерелами живлення. Всі ті хворі, які потрібно було перевести в інші медичні заклади для надання специфічної допомоги, це вже забезпечено. Зараз залишилась невелика кількість хворих, які можуть бути абсолютно нормально перебувати в цій лікарні. У разі необхідності вони можуть бути просто виписані і лікування може бути завершеним. Якщо потрібно буде лікувати людей, то ми можемо їх транспортувати до інших лікарень. Що стосується навчального процесу, правильно ви сказали, що сьогодні було прийнято рішення військово-цивільною адміністрацією про припинення навчального процесу. Це правильне рішення. А в 505 школах навчалось більше 400, в 5 школах навчалось більше 1000 дітей. Зараз тільки одиниці можуть бути переведені за межами міста Авдіївки, за їхнім бажанням, бажанням батьків, вони можуть десь переїхати. Масового відтоку населення немає. Що стосується подальшого навчального процесу. Ми ж розуміємо, що люди працюють сьогодні і на коксохімії, і на інших виробництвах. Я дав доручення, щоб опрацювали можливість функціонування однієї школи, куди би ми могли забезпечити перебування дітей світовий день, для того, щоб полегшити батькам відповідно турботу про дітей. Що стосується наступного, то я дав сьогодні доручення, щоб соціальні служби пройшли особливо людей похилого віку, які, можливо, одинокі самі, не можуть вийти або до пункту обігріву, який розгорнутий, в якому сьогодні вже було більше 500 людей. До речі, у нас є ще один резервний пункт обігріву, який ми можемо розвернути буквально дуже швидко. І щоб соціальні служби прийшли людей похилого віку, одиноких людей, багатодітні сім'ї, і запитати у людей, чим потрібно допомогти в таких складних умовах, які сьогодні опинились мешканці Авдіївки. Знаєте, я пройшовся по вулиці сьогодні, поспілкувався з людьми. Можу сказати, що, звісно, люди дуже страждають, і вони просто, я не знаю, як це правильно сказати, але вони просто настільки вже стомлені оцими випробуваннями, які влаштовує нам Росія, що вони хочуть просто миру і спокою. Але разом із тим ми розуміємо, що наскільки їм важко сьогодні, їх потрібно підтримувати. Але від цих людей йде просто добро і тепло, що є дуже важливо. Що стосується подальших наших дій, ми розробили всі абсолютно сценарії, я наголошую, від кардинальних і до сценаріїв підтримки. В принципі, кожен знає, що потрібно робити, кожна служба. І сьогодні можливо сказати, що президент країни задіяв всі можливі і неможливі механізми для того, щоб ворог оголосив тишу. Це означає, що як тільки буде тиша оголошена, ми зразу можемо направити всі бригади ремонтні, у нас все абсолютно готово для того, щоб забезпечити відповідним чином ремонт і відновлення енергопостачання міста Авдіївка. Завтра має бути засідання тристоронньої контрактної групи. Чи сподіваєтесь на те, що це засідання, якісь домовленості будуть досягнуті, щоб все припинилося, те, що відбувається? Мають бути досягнені всі домовленості, тому що сьогодні йде? Сьогодні це злочин проти цивільного населення. Сьогодні це злочин проти мешканців Донбаса і проти України. Це злочин проти людини. І я вважаю, що тут не може бути інших дискусій. Ворог має припинити обстріл, мають бути відновлені енергопостачання, має бути відновлення нормальне теплопостачання будинків. Тут живі люди в будинках. І це є просто принципово важливим. Тому я очікую, що, як я сказав, що всі задіяні дипломатичні і міжнародні наші можливості будуть мати успіх. І режим тиші буде проголошений і дотриманий з боку росіян. Володимир Борисович, питання тепла все-таки. Чи будуть завтра мешканці? Ми підтримуємо сьогодні на мінімальному рівні мінімальні параметри тепла. Маємо надію на те, що нашими технічними зусиллями ми зможемо ситуацію утримувати, навіть дещо покращувати. Я не хочу вдаватись в технічні деталі, тому що це не потрібно. Але сьогодні ситуація абсолютно контрольована на дану хвилину. Зрозуміло, що події розгортаються кожну хвилину, кожну годину, але ми будемо реагувати відповідно до тих
до тієї ситуації, яка буде на даний момент.